7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ворожі обстріли на Донбасі не вщухають. За минулу добу 14 випадків порушення вогню. Ворог бив по позиціях українських армійців з різних видів озброєння і умисно двічі обстріляв ділянку розведення сил поблизу Золотого з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. Через обстріли розведення військ на Донбасі відкладається. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Процес обіцяли розпочати в понеділок, та, за словами міністра, бойовики порушили домовленість про тишу. Нагадаю, припинення бойових дій перед розведенням військ – одна з головних умов Мінських угод. Наше рішення було про те, що розведення починається на 7-й день, після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Про розведення військ біля Золотого з місцевими жителями напередодні говорили керівники Міноборони та місцевої влади. Чим завершилася ця розмова, знає Геннадій Вівненко. До містечка прибули міністр оборони Андрій Загороднюк, керівник Генштабу та командування операції об'єднаних сил, а також губернатор області Віталій Комарницький. Головна тема розмови – заплановане відведення військ. Серед місцевих жителів є як прихильники, так і противники цього процесу. Емоційно дискутують на очах у міністра. Потому что ЗСУ это безпека, наша безпека, моя безпека. Я не хочу за людей говорить, у них у каждого есть свое мнение. Все за мир. Під час зібрання чутно, як на передовій, яка зовсім поруч, лунають 4 вибухи. Начальник Генштабу заявляє, що в такій ситуації розведення неможливе. Його не скасовують, а переносять. Був обстріл цієї ділянки. Відраховуйте 7 діб. 7 діб має бути тиші. Але після того починається тільки розведення симетричне. Якщо раптом та сторона не виконує щось, це все робиться під егідою, під контролем ОБСЄ. Після тривалого спілкування з жителями Золотого міністр зрозумів, що переважна більшість громадян тут за відведення військ. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Окрім цього, представники влади пообіцяли, що у місті запрацює швидка допомога та спеціальний координаційний центр для поліпшення соціальних умов жителів. Планується, що порядок забезпечуватиме посилений загін Нацполіції. Додали патрулі. Наше перебування тепер вдвічі збільшилось тут. У нас особового складу зараз тільки в одному Попасному працює більше 150 чоловік. Придані сили, до них відносяться це батальйон Світязь-Кривоградщина. І ГУМП Національної поліції області також виставилось додатково 19 чоловік. Військові за задумом мають відійти так, щоб відстань між сторонами була не меншою, ніж 2 кілометри, щоб унеможливити стрілецький вогонь. Наші армійці мають розміститися за містом в районі КПВВ. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Шепет, телеканал «Інтер» із Луганської області. 2 місяці за ґратами без права на заставу. Такий запобіжний захід добрав суд для екс-нардепа Сергія Пашинського. Його звинувачують у завданні тяжких тілесних ушкоджень В'ячеславу Хімікусу. Нагадаю, інцидент стався 31 грудня 2016-го на трасі під Києвом. Політик прострелив з пістолета чоловікові ногу. За версією екс-депутата, після зауваження про залишене посеред дороги авто без габаритних вогнів, Хімікус кинувся на нього із пляшкою. В'ячеслав Хімікус наполягає, що зброю проти нього використали не виправдано і зненацька. Справу спочатку закрили, Пашинського нібито виправдали, але нещодавно ДБР поновило розслідування. Правоохоронці вважають, що Сергій Пашинський міг впливати на правосуддя. Адвокат обвинуваченого Андрій Федур заявив, що захист Пашинського оскаржуватиме це рішення суду. Коли я читаю в клопотанні і в підозрі також, пишуть так: в цей Пашинський Сергій Володимирович. Або в слідуючому, це на сторінці другої клопотання, або пишуть, наприклад, в середині тексту «прилизано» о 17 годині 15 хвилин. Я розумію, що це про Фрейду, я розумію, що прилизали. Я про це не хотів навіть говорити.
Тому що ну от отак ви складаєте процесуальні документи. І це як в підозрі, так і в клопотанні. Стосування запобіжного заходу ви від тримання під вартою відносно підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича 14.10.1966 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали визначити до 4 грудня 2019 року включно. Версії щодо причин падіння літака оприлюднили у Львові. Трагедія, нагадаю, сталася минулої п'ятниці. Літак Ан-12 розбився, не долетівши до аеропорту 1,5 кілометра. Загинуло 5 людей. 3 вижили. Чому сталася трагедія, з'ясовувала Христина Гашенко. Околиці села Сокільники. Місце трагедії під наглядом нацгвардійців. До літака досі нікого не пускають. Територію обгородили червоною стрічкою. Нікого, окрім рідних, не пускають і до палат з постраждалими. 3 чоловіків в одній з міських лікарень Львова. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує, кажуть медики. Один з пацієнтів, який був найважчий і до цього часу перебував в реанімації, сьогодні вже переведений і продовжує лікування у хірургічному відділенні. Але ще усі пацієнти будуть потребувати досить тривалого стаціонарного лікування. Жодних свідчень про авіакатастрофу правоохоронці від потерпілих не отримали. Кажуть, через травми вони не можуть говорити. Тим часом у головному управлінні поліції Львівської області версію падіння Ан-12 через брак пального відкидають. Мовляв, у баках керосину вистачало, щоб долетіти на дозаправку до аеропорту. Про перевантаження борту також не йдеться. Основні версії слідчих – помилка пілота чи командно-диспетчерського пункту, погані метеоумови, а також несправність літака. Цей літак не падає от як камінь просто. Він все рівно приймає посадку. Якщо б не ті дерева, він би сів, ну, можливо, не з такими наслідками. То ми розуміємо, двигуни працювали, це ми вже бачимо, пальне було, і залишається перегрузу, як ми розуміємо, що не було. Авіакомпанії, котрій належав літак, Державіаслужба України тимчасово призупинила ліцензію. Чи був справний Ан-12 і чи правда, що його експлуатували більше як півстоліття, невідомо. Представник авіакомпанії, який належав літак, спілкуватися із нами відмовився. Пояснив, що входить до комісії, яка розслідує причини трагедії, то жодних коментарів не дає. Причину авіакатастрофи правоохоронці з'ясують після розшифровки бортового самописця. Його вилучили у доброму стані, неушкодженим. Втім, коли саме буде інформація, ніхто поки що не каже. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Наступний очільник дипломатичного відомства ЄС Жозеп Борель назвав українське питання одним із зі своїх пріоритетів. 1 листопада він змінить на посаді Федеріку Могеріні, яка була головним дипломатом ЄС останні 5 років. На слуханнях Комітету Європейського парламенту із закордонних справ Борель наголосив, підтримуватиме територіальну цілість і суверенітет України. І додав, що необхідно продовжити антиросійські санкції, доки не відбудуться, цитую, тектонічні зміни в політиці Кремля. Я планую долучитися до реформ та інтеграції країн з Західних Балкан і підтримати демократію та територіальну цілісність України. Силова політика сьогодні не передбачувана. Вона спричиняє конфлікти та порушення міжнародного права. Країни нехтують домовленостями, порушується територіальна цілісність суверенних держав. Ми це вже побачили на прикладі України. Низка кліматичних протестів прокотилася Європою. У перший день акцій до поліцейських відділків Лондона потрапили 276 активістів, здебільшого за те, що блокували рух транспорту. В Амстердамі повідомили про 90 затриманих. Мітингували також у Берліні і Мадриді. До акції обіцяють доєднатися ще 60 міст по всьому світу. Організатори – міжнародний рух повстання проти вимирання. Від урядів активісти вимагають вжити рішучих заходів щодо захисту довкілля. Протестувати планують щодня протягом 2 тижнів. Рідкісну колекцію постерів Бондіани показали в Лондоні. На виставці представили майже 500 експонатів, плакати до фільмів про агента 007, починаючи із 62-го року. За словами власника колекції, деякі з експонатів до цього ніде не показували. Усі постери підуть з молотка вже за місяць. Ціни стартуватимуть від 50 фунтів, а найдорожчі лоти планують продати по 25 тисяч фунтів. Ця колекція постерів – одна із найбільших у світі, а аукціон, відповідно, теж буде масштабним. У нас 462 лоти. Ось ця серія, наприклад, одна із найдорожчих. На перших 3 постерах – фотографії актрис, які грали подруг Бонда. На останньому – художнє зображення самого агента. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.